ми переходимо до нашого наступного спікера на сьогодні. Він уже доєднався. Це Олексій, який є представником компанії Лаба. Тому, будь ласка, Олексій, вам слово. Вітаю, вітаю. Дякую, дякую StudPoint за можливість бути тут. Ми сьогодні з вами будемо говорити про таку тему, як пройти співбесіду у компанію. Давайте ми трошечки познайомимося, да, мене вже представили, мене звати Олексій, я рекрутинг бізнес-партнер у Лабі Груп, займаюся тим, що я масштабую компанію безпосередньо у Європі, допомагаю вибудовувати всі процеси, пов'язані з рекрутингом. Чим ми займаємося? Ми міжнародна IT-компанія, ми маємо дуже багато проєктів, ми взагалі виходимо з України, але вже масштабувалися і в Штатах, і в Сполученому Королівстві, і в Німеччині, і в Чехії, і в Угорщині, і в Польщі, Туреччині, Румунії. Ми маємо там локальні команди, загалом у нас 600 плюс співробітників по всьому світу. Ми запустили вже дуже багато курсів на чоло студентів, і, власне, наші лектори, люди, з якими ми викладаємо і робимо ці курси, вони самі з Google, Netflix, Spotify, Amazon, Nike, дуже відомих таких big name industry leaders. Наші вакансії ви потім також зможете переглянути за цим посиланням, аплайтеся, подавайтесь напряму, ми будемо раді новим талантам. І сьогодні ми з вами поговоримо про те, як пройти взагалі співбесіду у компанію. Ми дізнаємося взагалі, з яких етапів складається процес залучення нових співробітників у команду, тому що співбесіда – це один тільки з етапів, ми про це поговоримо згодом. Ознайомимося з вами взагалі, які бувають види співбесід, підготуємося до співбесіди з рекрутером і дізнаємося взагалі, які запитання необхідно поставити і рекрутеру, і вашому майбутньому менеджеру під час співбесіди. Хочу почати взагалі так з такого ліричного відступу, на що взагалі компанії вибудовують ці архітектури підбору, придумують етапи процесу відбору нових співробітників у команду. А в рекрутменті в HR загалом є таке поняття, як помилка у найманні. Це, наприклад, коли кандидат приймає пропозицію по співпраці від роботодавця, тобто job offer, починає працювати, і з якихось причин він не закриває випробувальний термін. Ось така помилка, вона коштує за різними підрахунками 30% від річної зарплатні кандидата. Сюди входить і впущена вигода, і нові витрати на найм співробітника, і час, і менеджера, і рекрутера. І саме тому компанії намагаються зрозуміти під час рекрутного процесу взагалі, чи є той самий меч. Чи ви, як кандидат, конкретно зі своїм скілсетом, з бекграундом підходите тут і зараз для компанії і для цієї позиції, яка наразі є в компанії відкрита? Давайте поговоримо про рекрутний процес. Да, я вже наголосив на тому, що співбесіда – це один таких із етапів. Взагалі, рекрутний процес починається ще задовго до вашого контакту з компанією під час вже інтерв'ю, під час співбесіди. А саме воно починається з того, з подачі резюме на вакансію, да, тобто з application form. Саме від того, яке ви резюме подаєте на вакансію, який супровідний лист ви долучаєте до вашого резюме. Також компанії зараз практикують під час ось цієї application form. Вони задають різні питання, які критично важливі зрозуміти ось під час відбору резюме на цю позицію. Тому саме безпосередньо рекрутний процес починається, перший контакт з компанією починається саме з цього етапу. Другий етап, він є таким також поширеним, це CV-скринінг, це коли або рекрутер, або представник компанії дзвонить вам в телефонному форматі, надає таку загальну інформацію про компанію і намагається зрозуміти, чи ви володієте ви критичним скілсетом, так, критичним набором якостей, навичок на цю позицію. Це може бути або в форматі телефонної розмови, або в форматі переписки, емейлу і так далі. Потім, як правило, вже відбувається ваша перша розмова з рекрутером, тобто така співбесіда, де ви дізнаєтеся більше інформації і про компанію, і про цю позицію, і про команду, з якою ви будете працювати, і про умови праці, формати і так далі. А компанія вже натомість намагається зрозуміти вашу мотивацію під час цього етапу, тобто чи те, що ви шукаєте, менчиться з тим, що пропонує компанія, оцінює ваші хардскіли, софтскіли, корпоративні цінності, чи ваша візія безпосередньо. Те, що вам важливо у роботі, співпадає з тим, і ось як це бачить компанія. Після цього етапу відбувається або тестове, або так зване технічне інтерв'ю, де вже перевіряється, акцент робиться саме на ось ваших хардскілів, тобто таких твердих навичках. Це може бути певне володіння фотошопом, або навички там написання текстів, англійська мова, мова програмування і так далі.
Після цього це вже співбесіда з вашим майбутнім керівником або тімлідом, вона, можливо, офлайн відбувається, і можуть бути ще додаткові етапи. Вже чув колеги з CPMatica до цього говорили, що вони практикують барейзинг. Ось барейзинг – це такий додатковий етап, це також вид співбесіди. Можуть бути рекомендації, взяття рекомендацій, якісь асесмент-центри, якісь трайл-дні і так далі. Ну і фінішна пряма безпосередньо рекрутного процесу – це вже омріяний офер від роботодавця. Давайте розберемося взагалі, які бувають види інтерв'ю. В залежності від формату проведення, ми з вами вже проговорили, це або телефонне інтерв'ю, або онлайн, або офлайн інтерв'ю. Онлайн це може за допомогою Zoom, там Google Meet, Skype і так далі. В залежності від того, хто проводить інтерв'ю, це може бути інтерв'ю з рекрутером, вашим наймаючим менеджером, майбутнім менеджером, тімлідом, технічним спеціалістом і так далі. В залежності від кількості людей на інтерв'ю виділяють групове інтерв'ю, це коли один інтерв'юєр і декілька безпосередніх кандидатів. Цей метод вже дещо застаріли, але загалом деякі компанії його також використовують на такі масові вакансії, де потрібно набрати велику кількість співробітників нових. Індивідуальне інтерв'ю – це найпоширеніший формат проведення, це коли ви спілкуєтеся тет-а-тет з рекрутером або з представником компанії. І панельне інтерв'ю, воно також є поширеним, але вже на подальших етапах. Це ви, де ви є один як кандидат і безпосередньо декілька людей від компанії, наприклад, це може бути тімлід і ваш менеджер, або рекрутер і ваш менеджер, і вони безпосередньо проводять вам інтерв'ю співбесіду, так? Ми також, рекрутери, не стоїмо на місці, розвиваємося, ми також любимо технології, і ось є такий вид інтерв'ю, як інтерв'ю з використанням технології. Наприклад, потрібно записати відео-відповіді на питання, які також важливі для компанії, або може вас інтерв'ювати чат-бот, наприклад, да, ви відповідаєте на питання, вже в залежності від вашої відповіді чат-бот ставить наступні питання. І загально підходами так до видів інтерв'ю є біографічна, це коли питається про ваш бекграунд, тобто чому ви, наприклад, вступили в цей конкретний вищий навчальний заклад, чому ви обрали цю професію, як ви прийшли до цього. Найпоширеніше вид – це по компетенціях. Компанія, коли розпочинає рекрутинг процес, виділяє якісь характерні навички, які притаманні цій позиції, намагається зрозуміти, чи ви володієте цими навичками. Стрес-інтерв'ю – це доволі такий вже застарілий метод, але деякі елементи стрес-інтерв'ю можуть бути на позиціях, де є контакт безпосередньо з клієнтами, там customer support, менеджер з продажем і так далі. І ситуаційне інтерв'ю також деякі елементи використовуються в компаніях. Це коли вам моделюється ситуація під час інтерв'ю, і ви вирішуєте вже безпосередньо там накидаючи методи і безпосередні шляхи вирішення конкретного кейсу, конкретної ситуації. Давайте поговоримо, як же готуватися до інтерв'ю. Дивіться, інтерв'ю – це робоча зустріч. І, в принципі, до будь-якої робочої зустрічі потрібна належна підготовка, яка безпосередньо допоможе підчеркнути ваші релевантні скіли, ваш бекграунд та ваш досвід. Що тут важливо? Перше, ми детально вивчаємо опис вакансії. В описі вакансії ви можете знайти відповіді на багато питань, які вас цікавлять. Про продукт, про команду, про формат роботи, про графік, про бенефіти, яка компанія пропонує, про плюшки, про умови, про задачі, які вас буде очікувати на цій позиції. Також рекомендую знайомлюватися з інформацією про компанію, банально погугліть, сходіть, пошукайте безпосередньо їх сайт, сходіть на ДОУ, почитайте відгуки, зрозумійте, чим займається компанія, як вона живе, погортайте її соцмережі, зрозумійте, які люди там працюють, що для компанії важливо, які в неї є соціальні активності, окрім роботи. Також третій етап безпосередньо – це підготовка відповіді на найпоширеніші питання. Будь-який рекрутер або представник компанії вас питає про ваш досвід, про вашу мотивацію, тобто що для вас важливо при пошуку, про вашу заробітну платню, і ми поговоримо трошки згодом про ці питання. І також продумайте питання, які вас цікавлять у компанії. Ось безпосередньо це гарний інструмент дослідження компанії, вас як кандидата, так, ви підготуючи питання, ви можете справитися на різні критерії, які для вас важливі, і відштовхуючись від них ставити питання вже конкретному представнику компанії. Що ще важливо? Зовнішній вигляд. Ну, погана компанія, яка тільки поза зовнішнім виглядом безпосередньо від цієї кандидатів, але пам'ятаємо, що це робоча зустріч, і тому я ось раджу вам надати перевагу такому смарт-кежуал луку. Були багато ситуацій, коли проводили інтерв'ю і безпосередньо з барів, і з відпочинку, де людина була тільки безпосередньо на пляжі лежала і так далі, але, ну, пам'ятаєте про
про те, що це робоча зустріч і безпосередньо такий smart-casual look для найбільш влучний він. Що ще важливо? Місце, де ви будете проходити інтерв'ю, так, якщо це онлайн-інтерв'ю, зрозуміло. Тому що комунікація шумних барів, кафе, ресторанів, ТРЦ, вона дуже складна комунікація. Рекрутер не буде чути ваші відповіді на питання, буде постійно перепитувати вас, ви будете нервувати, думати, що він не розуміє те, що ви говорите, і безпосереднє таке враження може бути трошечки змазане. Тому заздалегідь подбайте про місце, де ви будете проходити інтерв'ю, щоб воно було тихе, щоб вас нічого не відвлікало від безпосереднього зосередження на цьому мітингу. Якщо це офлайн, то, звісно, за вас це вже подбали про це, тобто безпосередньо вам потрібно з'ясувати, де саме знаходиться офіс і як туди доїхати. Якість інтернету, фон, влаштування камери та звуку – це можна також потестити вже заздалегідь перед інтерв'ю. Можете дзвонитися зі своїм знайомим, щоб він або вона з іншого боку, по той бік екрану, так, допомогла вам ці влаштування зробити, або просто тестово відкрити Zoom, подивитися, що у вас безпосередньо на бекграунді, на фоні, як вас видно і взагалі яка якість звуку. Також дуже крутий лайфхак – це пошукати інформацію у LinkedIn або Google про ваших інтер'єрів. Так ви зрозумієте, що це також люди зі своїм бекграундом, зі своїми досягненнями. Ви можете ознайомитися, чим людина цікавиться, чим вона живе, і це безпосередньо також вже зніме такий певний рівень напруги. Будь-яке питання, будь-який рекрутер, який безпосередньо проводить вам співбесіду, або будь-яка людина, представник компанії, спитає вас про ваш досвід. Що таке elevator pitch? Це, по суті, перші хвилини вашої самопрезентації. Це відповідь на питання, а розкажіть мені про ваш досвід. Що тут важливо? По-перше, адаптуйте його під потреби компанії. Як це можна зробити? Йдемо до тексту вакансії і вивчаємо безпосередньо ось критерії, да, що компанії важливо. Наприклад, якщо компанія пише, що на позиції там менеджера з продажу, що важливий досвід у телефонних продажах або B2B продажах, або якщо компанія шукає project менеджера, їм важливо, щоб project менеджер, майбутній project менеджер влетів джирою, наприклад, як системою project management і так далі, то скоріш за все, компанії це важливо почути. Тому ми можемо будувати свою розповідь про себе навколо цього тексту вакансії, розуміючи, що безпосередньо шукає компанія і відштовхуючись від цих критеріїв. Взагалі виділяють два підходи до ось такого складання elevator pitch. Це хронологічний та функціональний. Почнемо з хронологічного. Я його рекомендую використовувати, якщо ви шукаєте вашу першу роботу, або ви джуніор-спеціаліст, або fresh graduate, тобто людина, яка тільки закінчила університет. Ви розповідаєте про себе у хронологічному порядку, тобто що ви закінчували, що ви вивчали, які курси ви проходили, чому безпосередньо ви прийшли на попереднє ваше місце роботи, чому ви пішли, які основні функції ви там покривали і так далі. Функціональний підхід, він підходить вже більш таким мідловим спеціалістам, сіньор або топ-менеджменту. У людей може бути 10 плюс років досвіду, і це дуже важко ось вмістити в хронологічний підхід, розказуючи детально про кожне місце роботи. Тому функціональний – це основні моменти з кожного місця роботи або з досвіду академічного або життєвого, які допоможуть безпосередньо підчеркнути ось ці релевантні скіли, які шукає компанія. Дуже круто тут працюють і цифри, і приклади. Підкріплюйте свій elevator pitch конкретними ось там такими даними. Наприклад, що це може бути? Наприклад, я як менеджер з продажу працював в якійсь компанії, і там за перший місяць роботи я зробив там продажів на N тисяч гривень. Так, це ось може бути таке підкріплення цифрами і конкретним прикладом. Тут дуже також круто працює методика STAR. Що таке методика STAR? Це абревіатура, і вона розшифрується наступним чином за першими літерами. Перше – це S, тобто situation, яка була ситуація. Друге – це task, тобто задача, яка перед вами стояла. A – це actions, тобто що ви конкретно зробили. І R – це results, до чого ви прийшли. Як це може виглядати? Наприклад, ситуація. Я працював у компанії Google, фронтенд розробником, у мене була задача створити сайт, я зробив конкретно ці дії, в результаті ми створили крутий там веб-застосунок або круту сторінку, яка там залучила нових клієнтів. Це дуже банальний приклад, але це ось так може виглядати. Ще рекрутери завжди питають, які ж ваші фінансові очікування. Що я тут раджу? По-перше, перед тим, як взагалі йти на співбесіду і розпочинати рекрутний процес, ви повинні створити таку міні-стратегію пошуку роботи. Тобто дослідити ринок, дослідити вакансії, які компанії є основні, безпосередньо, які наймають на ваші профільні позиції, що вони пропонують і який рівень ось фінансів, який рівень заробітної плати вони готові безпосередньо запропонувати своїм майбутнім співробітникам.
Ви можете дослідити це в текстах вакансій або на сайті з пошуку роботи, або безпосередньо на таких профільних сайтах, як Dow, Gini, там є зарплатна аналітика, ви можете налаштувати безпосередньо свій уровень сеньорності, тобто junior, middle, senior і так далі, і подивитися, скільки компанії пропонують в середньому на вакансії, які вам є цікавими. Також при дослідженні, безпосередньо при з'ясуванні ваших фінансових очікувань, ви можете також закласти такий певний люфт на ваші якісь унікальні скіли. Наприклад, у вас дуже гарна англійська, там C1, наприклад, та? Це ваша така added value. І безпосередньо також ви при формуванні своїх ось таких фінансових очікувань розумієте про те, що деякі компанії готові також умовно доплачувати, так, і пропонувати вищу заробітну платню кандидатам, якщо в них є крутіша англійська. І також я рекомендую називати, не сухо відповідати на це питання, коли вас питає рекрутер про зарплатні очікування, називайте діапазон. Тобто, наприклад, я провів ресерч, бачу, що на позиції мого рівня пропонують компанії від А до Б, я орієнтуюсь на таку суму і, в принципі, готовий обговорювати всі ці моменти. Це покаже вашу гнучкість і що, в принципі, з вами можна далі продовжувати і що ви точно договоритеся з компанією про те, ось що вона пропонує і що ви шукаєте. Що важливо під час безпосередньо проходження співбесіди? Перше, це чітко, лаконічно відповідати на питання. Коли кандидат відходить далеко від питання, від своєї думки, губиться дуже сильно, де в деталі вдається і розповідає, це вже є такий тривожний дзвіночок для компанії, чи вміє людина структурувати свою думку, чи не буде потім складнощів з комунікаціями, тому перша порада безпосередньо чітко слухати питання активно і активно відповідати на них, спираючись безпосередньо на те, що вас запитали. По-друге, це відсутність негативу. Якщо вам хочеться понегативити, подумайте 300 разів, як це буде звучати. Я рекомендую взагалі уникати якихось емоційних забарвлень про минулий якийсь досвід. Звісно, ми всі люди, є досвід, який подобається, який ні. Але якщо вам хочеться понегативити, то потрібно продумати безпосередньо свою відповідь на можливі такі питання. Так? По-третє, це нещирість. Що тут мається на увазі? Якщо ви щось не знаєте, якщо вам поставили питання, чи працювали ви з якоюсь технологією, а ви з нею не працювали, відповідайте безпосередньо, як є. Та? Якщо ви не працювали, ні, не працював, але тут можна умовно таку відповідь повернути у свій бік. Наприклад, ви не працювали, у вас немає практичного досвіду, але ви проходили курси або дивилися там відео-туторіали на Ютубі, ви можете так відповісти, що, на жаль, практичного досвіду в мене немає, але я там провів мовний ресерч до нашого інтерв'ю або вже раніше на курсах під час навчання, я вже знайомився з технологією. В принципі, я знаю, який виглядає функціонал, які є основні пойнти у цій конкретній технології, і я готовий вчитися на практиці. Якщо ви зовсім не працювали з цією технологією і ось ви вперше чуєте, можна також круто такий зробити follow-up рекрутера. Наприклад, після інтерв'ю вас питали, чи працювали з конкретною технологією, ви відповіли, що ні. Ви після інтерв'ю по ресерчу зробіть такий ресерч, міні-ресерч, що це таке взагалі, з чим його умовно їдять, для чого воно використовується, і можете написати рекрутеру або представнику компанії, що ще раз подякувати за співбесіду, що ви зробили умовно своє домашнє завдання, ви знайомилися з цією технологією, вам є зрозумілим, що це таке, і ви готові, в принципі, перейти вже до практики, да, до роботи з цією конкретною технологією. Також не перестарайтеся з книжною лексикою. Дуже круто, коли людина, спеціаліст, кандидат під час співбесіди володіє термінами, але я, в принципі, раджу вам, щоб діалог відбувався таким жвавим, щоб ви обговорювали безпосередньо такі зрозумілі речі і рекрутеру, і вам. І взагалом безпосередньо комунікація під час співбесіди повинна бути комфортним і для вас, і для рекрутера, і ви повинні бути на рівні. Тобто це такий переговори він-він, і цей процес в ідеалі повинен бути приємним і для вас, і для компанії. Четвертий поінт – це те, що шаблони мотивації. Що тут мається на увазі? Під час також пошуку роботи ще до стадії подачі там резюме або заявки на вакансію, ви повинні з'ясувати, а хто такий взагалі для вас ідеальний роботодавець. Тобто, де ось, бо якщо там якась компанія зробить вам офер, це 100% буде так від вас. Сформуйте безпосередньо цю картинку, що вам важливо у вашому майбутньому роботодавці, які сфери вам цікаві безпосередньо, чи то e-tech, чи то e-commerce, чи маркетинг.
чи безпосередньо IT, аутсорс, аутстав компанії, що вони повинні пропонувати, на які умови ви готові погодитися, що вам важливо у майбутньому роботодавці, чи то зростання скілів, чи то менторство від вашої майбутньої компанії, чи якісь там соціальні гарантії і так далі. Слід відповісти собі на ці питання ще до початку безпосередньо пошуку роботи і вже спираючись на це відповідати, а що вам цікаво, а що ви шукаєте, на які критерії ви спираєтеся, що вам подобається у компаніях ваших можливих і так далі. І бачите, що Лемур також каже, що нервувати – це абсолютно нормально. Повірте, всі нервуються, і джуніор-спеціалісти, і міндли, і сіньори. Просто тут питання, як вже кандидат опановує безпосередньо ці емоції, ці почуття. Зараз надам таких буквально два практичних інструменти. Перше, це можна умовно проговорити свою емоцію, що дуже допоможе. Рекрутер або представник компанії перед початком самого інтерв'ю спитають вас, як справи, що нового, як пройшов день. Ви можете так сказати, що дуже круто, дякую за час, дякую за можливість бути тут. Трошечки нервую, тому що вакансія дуже сильно подобається, хочу працювати з вами, але я впевнена, що наше інтерв'ю, що наша співбесіда пройде дуже продуктивно. Так? Це такий перший інструмент. Другий інструмент є симулятор інтерв'ю. Наприклад, у Google є дуже крутий інструмент, він називається Interview Warm Up, він англійською, але умовно ви можете зареєструватися там, подивитися, що це за інструмент, і на найпоширеніші такі питання відповісти, записати свої відповіді, і потім штучний інтелект проаналізує ваші відповіді і надасть якісь рекомендації по покращенню. Ну і також третій інструмент для опанування ось таких емоцій, коли ви нервуєте, це підготовка. Ще раз підготовка, коли ви розумієте, що за компанія, куди ви подалися, що вони, можливо, будуть питати, і що ось для цієї компанії тут і зараз є важливо. Що потрібно дізнатися вам під час взагалі інтерв'ю? Да? Я ось таку склав пірамідку умовну, де ми йдемо від такого від великого до малого. Да? Умовно внизу це компанія. Ви повинні розуміти, що це за компанія, чим вона займається, яка в неї корпоративна культура, яка історія і взагалі де працює, які ринки і так далі. Потім ми підіймаємося на ланочку вище, бачимо, що тут продукт або проєкт. Так? Компанії зараз мультипродуктові або є багато проєктів, в рамках однієї компанії може бути багато направлень, і ви повинні розуміти, саме на якому продукті або продуктах, або проєктах ви будете працювати. Потім піднімаємося ще вище, команда, яка працює на конкретному продукті, тобто з ким ви будете взаємодіяти, хто ваш керівник, який там форма взаємодії, як ми комунікуємо всередині команди і так далі. Потім ще вище підіймаємося, це конкретно ви у цій команді і ваша роль. Тобто, чим ви будете займатися, які ваші основні обов'язки, що будуть входити в ваші цілі, як ви будете згадати цих цілей, як ви будете розуміти, що ви умовно виконуєте роботу добре і так далі. Потім підіймаємося ще вище, це умови, тобто формат роботи, фултайм, парттайм, віддалено, офіс, гібридно, як працюємо, як безпосередньо взаємодіємо і так далі. І найбезпосередньо пік пірамідки – це організаційні моменти, тобто як ми далі рухаємося по рекрутному процесу, які ще є етапи інтерв'ю, коли я можу очікувати фідбек і так далі. Тобто пам'ятайте безпосередньо ось те, що вам важливо, відповідаючи собі на питання до інтерв'ю, да, нанизуйте кожен цю намистинку на цю пірамідку і питайте те, що вас цікавить у компанії. І умовно, ось після інтерв'ю з рекрутером або HR-менеджером, або представником компанії, ви повинні такі розуміти загальні речі, тобто це про компанію, про її культуру, команду, етапи відбору, тривалість випробувального терміну, хто буде ваш керівник, як з ким буде ще взаємодія, яка є соціальна активність у компанії, якщо вам це важливо. А вже після інтерв'ю з вашим безпосереднім менеджером або з вашим цим лідом ви повинні розуміти такі конкретні речі, тобто що від вас очікують, які є цілі на випробувальний термін, які умови закриття, тобто як я зрозумію як кандидат або як новий співробітник, що я закрив випробувальний термін і справився з поставленими цілями, так? Перспективи розвитку вас як спеціаліста, інструменти, технології, програми, з якими ви будете працювати, куди ми рухаємося, які плани на масштабування, розвиток і так далі. Тобто все це є важливо. Хочу безпосередньо також сказати про те, що інтерв'ю – це він-він переговори. Розумієте, що ви на рівних з компанією. Навіть зараз в умовах повномасштабної війни компанії сражаються за професійні таланти, за професіоналів, за спеціалістів. Ви на рівних. Компанія шукає безпосередньо співробітників, які тут і зараз будуть приносити результати,
здавати нові проекти, досягати нових цілей, а ви шукаєте новий досвід. І ось безпосередньо цей обмін, так би мовити, це є він-він ситуація. В HR, в рекрутменті є таке поняття, як employer brand, бренд роботодавця. Наприклад, ви уявіть собі ситуацію, ви або ваш знайомий, або будь-який кандидат отримав негативний досвід проходження інтерв'ю у конкретній компанії. Скоріше за все, він розповість це своїм друзям, своїй родині, вони розкажуть це своїм друзям, це абсолютно нормально, це, знову ж таки, людська реакція. І буде вже така сформована думка, що, напевно, у цій компанії не все окей з процесами. Тому компанії дуже-дуже сильно звертають увагу на те, як вони ведуть комунікацію з кандидатами, які є безпосередньо етапи, чи комфортно кандидату під час рекрутного процесу, і чи взагалі безпосередньо він відчуває, що ось буде той самий омріяний меч. Друзі, ну, в мене все. Я бачу, що в нас є навіть ще час залишився. Думав, що не встигну, полювався. Але, в принципі, можна ставити питання, якщо вони дякую є. Дякую вам дуже за доповідь. І там уже є запитання, тому я вам зараз зачитаю. А є питання по тому, які можуть бути поради щодо написання супровідного листа? Чи можете ви надати там десь 5 найважливіших аспектів щодо цього? Супровідний лист потрібно адаптувати під потреби кожної компанії. А супровідний лист – це такий як додаток до вашого CV, тобто він не повинен дублювати все, що є у вашому резюме. Він, навпаки, повинен бути такою розширювальною довідкою, розширювальною інформацією, щоб розуміти безпосередньо, що саме у вашому резюме є найрелевантнішим до того, що шукає компанія. Як правило, супровідний лист – це там від 3 до 10 речень, не більше. Великі супровідні листи, на жаль, немає часу читати, або там основна інформація загублюється. І безпосередньо цей супровідний лист, він повинен підсвічувати ще раз ось найважливіший бекграунд, найважливіші скіли і так далі. І не повинен дублювати інформацію, яку людина або рекрутер, або працівник компанії так може знайти у резюме. Тобто це такі основні поради. Так, я чомусь чую. Дякую вам за відповідь. Дуже ще одне питання є. Чи можливо зараз знайти роботу IT-рекрутером, якщо ти трейні або інтерн? Так. Можливо роботу знайти завжди. Головна ціль, так, і безпосередньо ось підход до пошуку роботи, саме ця стратегія пошуку роботи, як ми вдовуємо, де ми шукаємо і так далі. Рекрутмент – це професія, яка безпосередньо потрібна зараз і буде потрібна потім, і потрібна була до цього. Можна знайти. Тут питання, напевно, де шукати і як шукати. Звісно, є там стандартні джоб-борти, там роботи UA, WorkUA, HappyMonday, StudPoint і так далі, де можна продивитися вакансії, які пропонують компанії. Безпосередньо кожному рекрутеру основний його така соціальна мережа, основний інструмент роботи – це LinkedIn, і є багато кейсів, коли шукають трені, джуніор-рекрутерів, інтернів через LinkedIn, тому якщо у вас ще немає LinkedIn-профайлу, дуже раджу його зареєструвати. Можна шукати також роботу в спеціалізованих якихось ком'юніті або телеграм-чатиках. Є дуже чудові канали, вони називаються так Juniverse, та це там публікується саме вакансія для джунів. Тобто задіяти безпосередньо різні канали пошуку, як може охопити якомога більше компаній, більше вакансій, і безпосередньо вже пам'ятати про те, яке саме ми резюме насилаємо, чи адаптуємо ми його під компанію, чи адаптуємо ми також супровідний лист про компанію під компанію. Дякую. І ще є питання. Останній будемо завершувати, бо, на жаль, час вже підходить до кінця. Якщо не отримала зворотнього зв'язку після співбесіди, чи можливо позвонити роботодавцю? Якщо у вас є номер, можливо, я раджу все ж таки написати безпосередньо, де ви там комунікували, LinkedIn, Telegram, будь-який інший месенджер або пошта, просто нагадати про себе. Так, на жаль, зараз ринок перенасичений, і деякі рекрутери, ну, або за браком часу, або за браком якихось там
ще інших, називаємо так, штук, де вони забувають надати фідбек, або цей фідбек ще його ще просто немає, і вони відтягують умовно ось такий час, коли буде наданий фідбек. Тому нагадуйте про себе, в цьому нічого немає. Напишіть рекрутеру, дзвоніть, попросіть надати фідбек, який для вас є також важливим. Дякую вам за відповіді. Будемо на сьогодні завершувати цю лекцію. Дуже вам дякую за виступ. Сподіваюсь також на співпрацю в майбутніх проєктах і бажаю вам гарного вечора. Дуже дякую, навзаєм.